Бак основного розчину. В Україні серія М700 представлена двома моделями – М732 і М740. Відповідно, номінальні обсяги 3200 і 4000 літрів. Бак встановлюється в раму без єдиного кріплення. Бак виконаний з поліетилену з товщиною стінок в 11-13 мм. Бак має краплеподібну форму, яка дозволяє уникнути гідроударів. Низька форма забезпечує низький центр тяжіння, глибокий піддон, повністю спорожнення на схилах. Відсутність внутрішніх перегородок і так званих мертвих зон дозволяє ефективно перемішати розчин і промити бак після виконання агрономічних завдань.